світу. Від того, просто я потрапила в якусь жовто-червону каску. Просто це було неймовірне для мене враження. Особливо ця площа величезна. І оцей найбільший костьол в центрі, це просто це такі масштаби. І це настільки було вразливо, але не так вразливо, як біла кімната з балконом. Отака. На якийсь, ну таке, на чарівний сад. От. І там завершилася пісня. І я можу помилятися, і ще навіть з Дімою її не грали. То я запрошую Діму її послухати, а вас мене підтримати. Сокіл, бодай вістеньки почути, дай видихнути, де б не було, з ким б не кохав, лиш би літав. Не ти, сокіл, бодай вістеньки почути, дай видихнути, де б не було, з ким б не кохав, лиш би літав. Очі твої закрити, двері старі, дивитись вище стилі, хіба ж не знав ти, але я маленька дитина твоя, до чесного сказання не готова. Світяться крапки назустріч навпомацки. Візьми мене на руки, я видам тонкі звуки. В повітрі світяться крапки назустріч навпомацки. Бог простить, я з тобою.